Я збираю тебе по частинах, вириваю із кожного циклу. Я нікого ще так не любила. Якщо зникнеш, я також зникну. Я плекаю тебе під ключицями, поміж ребер тебе загартовую. Ти де хочеш можеш гніздитися, перетрем все своєю мовою. Я ж у скронях твоїх заплетена, анапестом і амфібрахієм. І у цьому вся арифметика, і у цьому вся парафія.